Головне питання, коли президент США Джо Байден говорить про санкції щодо активів Володимира Путіна, з чого саме складається багатство президента Росії? Та як Путін, який все життя обіймав державні посади, накопичив його? Розібратися в багатстві Путіна це те, що завдання. Воно навіть складніше, ніж знайти таємних спадкоємців, порахувати активи інших глав держав або, скажімо, наркобаронів. Де ж знаходиться і з чого складається багатство Путіна, на яке Байден загрожує накласти санкції через російську агресію проти України? Перша теорія. Модель Ходорковського. Форбс почав дізнаватися про багатства Путіна з дослідження російських мільярдерів у 1997 році. Пізніше 2002 року видання опублікувало статтю Хлебнікова про файл тоді, висхідного тоді мільярдера Михайла Ходорковського. На той час на компанію Ходорковського ЮКОС припадала 17% прибутку нафти в Росії. У Кремлі вважалося, що вона має значний вплив. Особисті статки Ходорковського становили 3,7 мільярда доларів. І він був найбагатшою людиною в Росії. Один з його колишніх співробітників колись був міністром палива та енергетики, а інший заступником голови адміністрації Путіна. Протягом наступного року статки Ходорковського подвоїлись. А у жовтні 2003 року Ходорковського посадили до в'язниці за шахрайство ухилення від сплати податків. Е е звинувачення, які він заперечував. Е е мало хто сумнівається, сумнівався, що за арештом, замороженням активів і зрештою крахом компанії Ходорковського, стояв. Путін, доля мільярдера стала уроком для інших російських олігархів, і все ж таки залиш... залишається питання, яку частину статків Ходорковського Путін забрав собі? Американський фінансист Білл Браудер. Який вів великий бізнес у Росії і стоїть за законами е, Магніцького, Багато років стежив за цією історією. Він упевнений, що після арешту Ходорковського е, Путін уклав угоду із провідними олігархами країни. Ви відаєте мені 50% е, своїх статків, а решта 50% я залишаю вам. Такою була угода, е, розповідає Браудер. Якщо ви не погоджуєтеся, він забере 100% ваших статків, які на вас до різниці. Грунтуючись на цій теорії, Браудер підрахував у 2017 році, що статки Путіна становлять 200 мільярдів доларів. На той момент такий статок зробив би його найбагатшою людиною у світі. Розрахунок Браудера був простий. Він склав статки всіх російських олігархів і розділив на два. Петровен, який очолює найбільш найбільший приватний банк Росії е, і статки, якого Форб оцінює в 4,8 мільярда доларів, е, підтвердив цю теорію. Аван сказав Роберту Мюллеру під час розслідування про втручання у вибори 2016 року, що він був одним із 50 російських бізнесменів. Е, які регулярно зустрічаються з Путіном у Кремлі. Ален сказав, що серйозно ставився до цих зустрічей і розумів, що будь-яка пропозиція про критичні зауваження, зроблені Путіном під час них, були непрямими наказами. І що для Авена будуть наслідки, якщо він не виконає їх, йдеться у звіті Мюллер, друга теорія – мафія. Інший сценарій. Путін допомагає своїм друзям та сім'ям розбагатіти, надаючи їм державні контракти чи бізнес. Натомість, згідно з теорією, він отримує відкати готівкою або частки в компаніях. В певному сенсі, це схоже на мафіозну структуру, в якій е публічники та виконавці, у даному випадку мільярдери, вічному боргу перед босом путіним. Е вони роблять брудну роботу, він отримує частку. Е за словами шведського економіста. Андреса Ослунда, автор книги автора книги Російський клановий капіталізм Путін найняв членів сім'ї, друзів дитинства, охоронців та інших осіб, щоб берегти його гроші. За його оцінками, кожна людина має від 500 мільйонів до 2 мільярдів доларів. А власний капітал Путіна – 100-130 мільярдів доларів серед наближених Путіна, які стали надзвичайно багатими. Його колишній, колишній спарних партнер із дюдо Аркадій Ротенберг, із яким вони досі грають у гекей. Ротенберг отримав понад 7 мільярдів доларів у межах різних державних контрактів напередодні Олімпіади у Сочі. Гроші були призначені для всього поспіль. Від контракту на будівництво електростанції до розвитку гірськолижних курортів. Нещодавно Ротенберг чиї брати Борис та син Ігор. Теж мільярдери, е, сказав, що це, він володіє величезним комплексом будівель на березі Чорного моря, який російський е, пози, опозиціонер Олексій Навальний призвав Палацом Путіна. Е, ще Кирило Шамалов, колишній зять президента РФ. Син давнього друга Путіна Шаламалов почав користуватися своїми сімейними зв'язками, коли став головним радником юридичного відділу Газпромбанку, одного з найбільших фінансових інститутів Росії. Але для нього все стало ще краще, коли він таємно одружився з донькою Путіна. Цей факт заперечують: після весілля Шамалов купив 17% акцій нафтокомпанії Сібур. А у іншого друга Путіна Геннадія Тимченка кошти зайняв у Газпромбанку, установі, яка відповідає за дві третини багатства Путіна, каже Аслунд. Шамалов став мільярдером у 34 роки. Це три роки після весілля. Шлюб, одначе, був розірваний десь у 2016 чи 2017 році. А Шамалов, як повідомляється, втратив статки і був змушений продати свою частку у Сібурі. Один із наближених друзів Путіна Вілончеліс Сергій Ролдугін. Вони потовались, потоваришували в молодості в Санкт-Петербурзі. Алдугін познайомив Путіна з його тепер уже колишньої дружиною. У в розслідуванні Panama Papers у 2016 році пов'язало ім'я Ролдугіна із мережею компаній, оборот яких до 2 мільярдів доларів. Він володіє активами на 100 мільйонів, писало видання. Ролдугін розповів The Guardian, що гроші надійшли від пожертв багатих бізнесменів на покупку музичних інструментів для бідних студентів. Що ви бачите, то більш залежні, каже Аслунд. Багатство не дає свободи, особливо у Росії. Е, Так багато речей може статися, коли у вас дуже багато грошей. Е, третя теорія Блеф. Е, суть теорії Путін майже не має грошей. Він просто хоче, щоб люди думали, що він багатий. Тому що це не дає йому ваги. За документами, так, це так і є. У його офіційному фінансовому звіті, який щорічно публікується кремлем, зазначається, що його дохід за 2020 рік близько 140 тисяч доларів. Єдині активи, на які він претендує, три автомобілі, трейлер, квартира площею 74 квадратних метри, гараж на 18,5 квадратних метрів, та службова квартира на 148 квадратних метрів із двома паркомісцями. Ні з яких згадок про його вражаючу колекцію народжених годинників високої якості або Палац Путіна, не кажучи вже про величезне портфоліо палаців, яхт і літаків, які він використовує як президент Росії. Деякі спостеріга... спостерігачі наводять ці щедрі атрибути державної влади, як приклад. Того, чому Путіну не потрібне особисте багатство. Уся країна в нього не побігенька, писав колумніст Bloomberg Opinion Леонід Бершицький у 2013 році. Путіну достатньо класний пальцями і Держкомпанії поступляться активами його друзям дешево. Йому досить шепнути і багаті. Приватні бізнесмени скинуться на шикарний ремонт президентської резиденції. Зрештою, Путін може їм не потребувати грошей, поки складається враження, що вони в нього є разом із владою, яку гроші звичайно дають зазвичай дають. Зараз Путін залякає та погрожує Україні.